Компанія Bell's вперше почала випускати віскі в керамічних графінах в 1920-х роках, вшановуючи особливі випадки. А до 1930 року вже використовувався графін у формі дзвоника. Унікальний графін тепер виготовляють кожного Різдва. А найвищу ціну сплачують на аукціонах за весільний графін принца Чарльза та леді Діани Спенсерів 1981 року. На задній етикетці вказано, що існує понад 2000 купажів шотландського віскі, що ви завжди повинні обирати з розумом. І цей вибір має бути Bell's.